На Закарпатті минулого тижня правоохоронці провели спецоперацію з затримання кримінального угруповання, яке організувало приватний кордон з Угорщиною і переправляло контрабанду. Усі чекають офіційного звіту правоохоронців, але ті поки що відмовчуються. Минуло кілька днів, а подробиць найбільше. За неофіційними даними, затримали ціле угруповання контрабандистів. Правоохоронці обіцяли назвати імена, але досі нічого конкретного. Відомо тільки, що під домашній арешт взяли єдину підозрювану. Це Еріка Шенкевич, колишня начальниця управління Держгеокадастру Берегівського району. Її звинувачують у причетності до незаконної схеми приватизації землі на кордоні з Угорщиною. Чиновниця запевняє, що невинна. Ці земельні ділянки відносяться до земель сільськогосподарського призначення. Я не могла знати, що там є державний кордон України. Операцію проводили з розмахом. Бронетехніка, вертольоти, сотні озброєних силовиків. Усе це через 5 кілометрів приватизованої землі, яку використовували для контрабанди сигарет, наркотиків і переправлення нелегалів. Ситуацію прокоментував генпрокурор. Я десь півроку тому дізнався про наявність проблеми, коли через незаконні дії чиновництва на нашому кордоні функціонували фактично приватні ворота з приватними вежами, з приватним порядком перетину кордону. Звичайно, було зроблено все, щоб це було неможливим. А ось голова облради Геннадій Москаль назвав спецоперацію показухою, яка не дала серйозних результатів. Мовляв, заступник начальника Держземагентства, який ще 2014-го передавав землю у приватні руки, давно втік. Та й прикордонники не оформили як слід право власності на ділянку. Державна прикордонна служба не має жодних прав на ці землі, тому що вона не має актів державних. Підписував людина, яка займала посаду заступника, ці акти. Її вони затримали вже давно, втік за кордон. За даними Геннадія Москаля, Атілу Горвата, якого нібито теж затримали як власника приватного кордону, спочатку відвезли до Львова, потім до Києва, де суд обрав йому запобіжний захід – домашній арешт. Тож зараз він удома. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.